Добрий день! Вітаю вас на занятті. Тема нашого заняття – земноводні. А як ви розумієте слово «земноводні»? Так, це слово складається з двох слів – земля і вода. Ми поговоримо про тварин, які можуть жити як у воді, так і на землі. Як ви гадаєте, хто це? Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі. Так, жабки. До земноводних відносяться жаби, саламандри, тритони. Їх тіло вкрите м'якою вологою шкірою. Якщо шкіра пересохне, тварина може загинути. Усі земноводні дихають киснем. Ось чому ще земноводних називають амфібіями. Земноводні можуть зустрітися в озерах, ставках, річках або поблизу їх. Частину життя вони проводять на суші, а частину в воді. Вони відрізняються розмірами, забарвленням, будовою та формою тіла. У тритона і саламандри тіло видовжене, є хвіст і дві пари ніг. Вони схожі на ящерок. У рапухи, квакші і жаби тіло широке, є голова, тулуб, задні ноги довші за передні, хвоста немає. А як ви вважаєте, навіщо жабі довгі ноги? Так, щоб стрибати і добре плавати у воді. Тритони і жаби розмножуються у воді. Вони відкладають ікру, яка згодом перетворюється на пуголову. Пуголовки схожі на маленьких рибок, дихають зябрами. Коли підростають, вони у змозі дихати легенями і шкірою. Земноводні харчуються дрібними ракоподібними, лічинками комах, водяними молюсками. У світі багато видів жаб. Ось на картинці зображені дві жабки, які дуже отруйні. Їх називають дереволази. А як ви гадаєте, чому їх так називають? Так, тому що вони не вміють лазити по деревах. На кінчиках пальчиків в них є присоски, за допомогою яких вони пересуваються по стовбуру дерева. Ще в світі є сама найбільша жаба. Вона називається ага. І сама маленька мікроквакша. У продовження нашого заняття пропоную зліпити ось таку саламандру. Для роботи нам знадобиться чорний пластилін, помаранчевий шматочок пластиліну, стека, дощечка і серветка. Чорний шматочок пластиліну розділимо на дві частини. Одну побільше, одну поменше. Меншу частину ще розділимо на 4 частини. Це будуть лапки нашої саламандри. До шматочка чорного пластиліну додаємо помаранчевий пластилін і скочуємо його у джгутик. З одного кінця формуємо голівку і тулуб, а з другого кінця подовжуємо, робимо потоньше хвостик.
Маленькі шматочки чорного пластиліну скочуємо у кульку, потім подовжуємо у вигляді крапельки. Це будуть лапки нашої саламандри. Прикріпляємо до тулуба лапки нашої саламандри. За допомогою стеки робимо надрізи. Це будуть пальчики. Ось яка саламандра у нас з вами вийшла. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дайте відповіді на запитання. Про кого ми сьогодні дізналися? Як ще називають земноводних? Чому вони так називаються? Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!